Починаючи з 16-ї години вівторка і так цілу ніч аж до 5-ї ранку середи. Не без суперечок, зауважень, поправок. Однак бюджетна ніч видалась таки продуктивною. Чи не вперше головний фінансовий документ України затвердили вчасно. Це бюджет оборони всього вільного світу. І ми, голосуючи за нього, голосували за наших хлопців на передовій, які сьогодні потребують підтримки. Прошу включити, я оголошу по фракціях. Будь ласка. Блок Петра Порошенка – 122, Народний фронт – 74, Опозиційний блок – 0, Самопоміч – 5, Радикальна партія Олега Ляшка – 18, Батьківщина – 0, Партія Відродження – 24, Воля народу – 13. Позафракційні – 18. Народні депутати ухвалили проект закону про державний бюджет на 2017 рік. Відповідне рішення підтримали в цілому 274 нардепи. Дефіцит держбюджету в наступному році складатиме 3% валового внутрішнього продукту. З 1 січня 2017 року мінімальна зарплата зросте удвічі – із 1600 до 3200 гривень. Під час виступу перед народними депутатами прем'єр назвав ріст фінансових ресурсів місцевих бюджетів. 14-й слайд, будь ласка. Шановні колеги, подивіться. Фінансовий ресурс місцевих бюджетів на 2017 рік буде дорівнювати 424 мільярда гривень. Ріст проти 2016 року 86 мільярдів плюс 28%. Проти 2015 року місцеві бюджети збільшились на 132 мільярда, це плюс 45%. Прогнозний обсяг доходів місцевих бюджетів на 2017 рік 185 мільярдів, що ще на 25% більше, ніж ми в цьому році. І вже наступного року очікують на підняття заробітних плат вчителям та лікарям. Зарплата лікаря в 2017 році зросте не менше, ніж на 36%. А наступний слайд дайте, будь ласка. А для українського вчителя на 49,6%. Український вчитель отримає від 1672 гривні до 2140 гривень щомісяця своєї доплати. Це і означає фінансова децентралізація і соціальна справедливість. Тому цей закон відкриває можливості для підвищення, в тому числі, мінімальних заробітних плат в країні. У дорожній фонд з бюджету буде направлено більше 14 мільярдів гривень. Фонд зможе акумулювати кошти міжнародних фінансових організацій, що дозволить додатково залучити більше 27 мільярдів гривень. На розвиток сільського господарства виділено 5,5 мільярдів або 1% ВВП від обсягу виробництва сільського господарства. Із них майже 3 мільярди гривень планується спрямувати на дотації малим і середнім фермерським господарствам. Допомога виділятиметься і на закупівлю техніки, що дасть поштовх для розвитку вітчизняних підприємств сільськогосподарського машинобудування. Володимир Гройсман відзначив, що державний бюджет на 2017 рік – це людиноцентричний бюджет, що дозволить розпочати відновлення соціальної справедливості та відродження національної економіки. Це людоцентричний бюджет. Ми забезпечуємо видатки оборони. Ми будемо будувати масштабні дороги. Ми будемо підтримувати аграрний сектор. Ми підвищимо заробітну плату вчителям на 50%, на 30% лікарям. Ми 6 мільярдів виділимо на кошти на ліки. Отож, конкретніше до цифр. В новому бюджеті схвалені макропоказники, які передбачають зростання ВВП в 2017 році на 3-4%. Інфляцію на рівні 8,1%. Рівень безробіття 8,6%. Прогнозований рівень держборгу 66,8% ВВП і курс гривні на рівні 27 гривень 20 копійок за долар. Прожитковий мінімум на одну особу в розрахунку на місяць встановлюється в розмірі з 1 січня 2017 року 1544 гривні, з 1 травня 1624 гривні, 1 грудня 1700 гривень. При цьому мінімальну заробітну плату передбачається встановити в 2017 році в місячному розмірі з 1 січня 3200 гривень. Доходи до держбюджету в 2017 році передбачено в розмірі 721,4 мільярда гривень, а витрати 794 мільярда гривень. Дефіцит бюджету складає 77,5 мільярда гривень. 3% ВВП. Парламент прийняв зміни до податкового кодексу. Зокрема, підвищуються акцизи і рентні платежі, скасовується збір з операцій з валютами. З 1 січня 2017 року передбачено підвищення акцизів на пиво на 12% – до 2 гривень 78 копійок літр, на лікеро-горілчані вироби на 20% – до 126 гривень 96 копійок літр 100% спирту. Акциз на цигарки специфічною ставкою зросте на 40% – до 445 гривень 56 копійок за 1 тисячу штук, без підвищення адвалорної ставки – 12%.
В бюджеті 2017-го передбачили на медицину на 18% більше порівняно з 2016 роком. Сума становить 88 мільярдів 673 мільйони гривень. Остаточний проект ще не оприлюднений. Говорити, як вплине основний фінансовий документ на місцеві бюджети, зарано, зазначають закарпатські обласні обранці. Прогнозовано виділено 1 мільярд на підтримку громад. І чим більше стає громад, тим кожна громада починає отримувати менше дотацій із державного бюджету. І це підтверджує десь нашу позицію того, що ми повинні спочатку економічно формувати ці громади, а не створювати громади для того, щоб вони просто створилися, а потім не знали, як їх утримувати. Однак таку позицію підтримують не всі. Процес об'єднання важливий, він повинен йти своєю чергою, тим паче кошти передбачені, зазначає депутат Андрій Шекета. Держава в державному бюджеті передбачає додаткові якісь фінансування об'єднаним громадам. Це так само, в принципі, позитив. Ясно, що хотілося б більше, але раз дають хоча б щось, то це вже краще, ніж нуль. Але для того, щоб давати повністю відповідати по кожному пункту, треба дуже добре його вивчити. От ті проблеми, які були пробіли у вигляді фінансування для освіти і медицини, що не йшло, що по цьому бюджету державному не могло йти через відповідні субвенції, буде йти як профінансовано як дотації. Це насправді добре і позитивно. Державний фонд регіонального розвитку збільшено у 2,2 рази. А обсяг додаткової дотації на отримання бюджетних закладів становитиме 14,9 мільярдів гривень. У свою чергу мер Ужгорода передбачає, на місцях буде нелегко, адже заклади профтехосвіти знову ж таки на плечах органів місцевого самоврядування. Хоча й каже, про щось говорити поки що рано. Після офіційного опублікування ми побачимо, що саме прийнято нашою Верховною Радою. Соціальним його назвати не можна практично. Ці зарплати, що 3200, вони назначили по факту з учетом налогів, получиться 2500. Саме обідно за тих людей, які получають, допустимо, ту же субсидію. Тому що з одного боку вони набавили 2500, людина получить на руки. Менше получить на субсидію. Це мінус піде з того, що тепер держава платить. Бюджет затверджують поступово, починаючи потижнево, а у нас то так, як все, коли вже білети на руках. Можна говорити багато там про соціальну сферу, але все ж таки на майбутнє. Тобто держава в важкій ситуації, і якщо буде популістське розподілення всіх благ всім нуждаючимся, ми ніколи не виберемося з цієї ями. Державний бюджет наш – це, звичайно, скоріше політичний документ, ніж документ, по якому буде жити держава, тому що, як ми знаємо, в нього постійно вносяться зміни, правки. А вже з 1 січня українців очікує підняття мінімальної зарплати, збільшення зарплат вчителям та медикам. Згодом обіцяні європейські дороги. А як би не було, наявність бюджету все ж краще, ніж його відсутність. Тим паче прийнятий бюджет не є константою і підлягає змінам.